Наразі ми знаходимося в одному із польових розташувань бригадних саперів. Місце наближене до лінії фронту, постійно чуємо канонаду. Тож місце це замасковане, адже сапери – пріоритетна ціль для російської артилерії. І наразі загін готується до бойового виїзду у темряві, щоб їх не бачили, будуть мінувати танконебезпечний напрямок. Я на виїзд, як їду, кричусь постійно. От в машину сів, перекрестився і все поладиться. Анатолій – фронтовий сапер. Кожен бойовий виїзд – це або мінування на передовій, або, що ще важче і небезпечніше, розмінування для проходу штурмових груп. Сьогодні у нас задача – небезпечна ділянка. Перекрити від противотанкового прориву, також протипіхотні, протитанкові міни встановити, і все. Військові довантажують міни в джипи високої прохідності та чекають настання темряви. Взагалі сапери працюють в основному вночі, щоб ворог не міг побачити, де ставляться так само міни полячі, протипіхотні міни. Перед цим налагоджуємо логістику, тобто пробиваємо дороги для того, щоб могла машина під'їхати. А ви розумієте, скільки мін ви встановили, там скільки підірвало? Боже, я не можу сказати, це дуже багато, тому що... Тисячі? Та тисячі, по-любому. Так само, як і мінуємо, так само і розміновуємо. Сонце повільно опускається, солдати перед виїздом готують легку вечерю. Сильно наїдатися не треба, яєчня просто. А так, щоб наїдатися, не наїдаємо. А чому? Бо треба ходити, лазити. Повзати, да. Після збору і в дорогу. Вже сутінки, але водій не вмикає фари. Вони тут – гарантія обстрілу. Так і їдемо. Голову в вікно, ти дивишся, ти так їдеш. А фари не можна? Ні, нічого взагалі не включаю. Все заклеюється, все, щоб нічого. Абсолютно. От навіть цей годинник і той накривається. Незабаром стає зовсім темно, переводимо камеру в інфрачервоний режим, а водій буквально висовує голову у вікно і так керує. У повній темряві ми мчимо по зарослій ґрунтовці, що веде крізь мінні поля. З'їжджати у бік смертельно небезпечно. А вже за кілька хвилин машина в'їжджає у якусь вирву. Водій приїхав. І далі до рубежу, потім тільки пішки вже до точки мінування. Обережно використовуємо інфрачервоне світло, оскільки російські солдати можуть нас помітити. Попри те, що наша камера зараз працює в інфрачервоному режимі, але тим не менш її в прилади можуть росіяни побачити, тому працюємо дуже акуратно. Ми не знімаємо всю роботу саперів, щоб не засвітити їх, буквально не засвітити, і користуємося ландшафтом, щоб перепади висот прикривали нас. Задача стоїть зараз яка? Замінувати поле. Замінувати повністю поле аж до наступної посадки. Працюємо з двох позицій. З цієї посадки і з тієї. Тобто один до одного йдуть на зустріч. На горизонті огні окупованої Горлівки. Нас інструктують, що робити у разі появи ворожого безпілотника. Що ми чуємо дрон, дається команда «Пташка в небі» і одразу лягається на місці, тобто ніхто не бігає. Саперів під час роботи обов'язково страхують сусідні підрозділи. Є люди, які спостерігають, тобто вони спостерігають як за небом,
там пташка не літала. І є люди, які підносять ці міни, ну і є люди, які працюють вже безпосередньо з мінами. Сапери працюють до ранку. Цього разу все проходить добре. На фронті з'являється ще одне із сотень і тисяч мінних полів. Знімають ЧК, взводиться в бойове положення, ЧК ховається в кишеню. І далі пішли. Вже перед світанком вояки, так само маскуючись, повертаються на базу відпочивати перед новим нічним виїздом. Бо сапери на фронті працюють день по день. Зі Східного фронту Руслан Смичук, Володимир Вун та Віталій Вінський. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.